Насправді не дуже часто люди з бізнесу готові говорити про бізнес і владу, але пряме запитання до вас. Ви на собі відчували тиск міського голови в провадженні бізнесу або, може, знаєте людей, які попадалися в ці капкани? Так, звичайно. Я як людина з бізнесу дуже часто, можна сказати, щодень чую історії про не тільки про тиск, а скорше про перепони для бізнесу, які чиняться з очевидною метою змусити підприємців дати якогось хабаря. Ні для кого не секрет, що літні майданчики, погодження літнього майданчика коштує десь порядка $500. І якщо помножити кількість цих літніх майданчиків на кількість майданчиків, це виходить дуже, дуже великі суми, які, очевидно, десь цей фінансовий корупційний потік кудись тече. І всі ми здогадуємося, куди. Перепитується у вас Олега Юнецька. Тож, виходить так, що прізвище Доля міського голови не випадково? Чи, може, ви можете розказати щось більше? Запитання до бізнес-експерта. Я не був свідком, не знаю, яку долю хто йому скільки заносить. Але якщо ми візьмемо цей приклад з майданчиками, 1000 майданчиків, $500 за майданчик, це виходить 500 тисяч в рік. Ось ці цифри, які можна розглядати, це маленька частина. Це навіть не ми не говоримо про ресторанну мафію, це ми говоримо тільки про літні майданчики, це ми не говоримо про будівництво. Це от маленька доля, це $500 000. Масштаб весь я не можу оцінити. Оксана, 1922, нікнейм записано, купила квартиру у Львові в новобудові. Як виявилося, мій будинок і моя квартира поза законом, бо, мовляв, це незаконно, зведено багатоповерхівка. Запитання до бізнес-експерта, дуже багато про це зараз говорять, про незаконні забудови, це як розумієте, не домовилися з владою чи що? І що мені тепер робити? Що робити? Ну, я не знаю цього конкретного випадку, в чому там проблема. Як правило, забудовник повинен отримати всі документи, щоб будувати будинок. Якщо щось пішло не так, то він, хоча я не знаю, яким чином, треба розібратися більше в ситуації. Але всі знають, що без містобудівні видає міська рада. І якщо з міською радою немає порозуміння, а не тільки з радою, а саме з головою міста, то будівельник не зможе починати будувати. І я знаю декілька конфліктів, де садовий має претензії до конкретних будівельних фірм. Тому тут, я думаю, що це справа якраз в тому, в цих будівельних фірмах, які не знайшли з садовим порозуміння.